ну, для біженців наших людей ми вимушено переселені. Хоча самий перший проект це була січкова майстерня. І ми тепер так зробили, бачите, тут у нас є чесько-український проект «Свічкова майстерня». Ми вже зробили наклеємо, щоб ми показали, що це є, цей проект діє вже десь 3 роки. Три роки. Тоді медичний проект, 35 наборів. Маємо 11, Оксана у нас складала це все, 11 наборів побутової хімії. І маємо 20 родин. Маємо 39 чоловік, маємо також дуже медикаменти взяли, тому що деякі люди потребують медицини. Навіть ми заклали кошти з дозволу пана Євгена, бо це є вони жертводавці цього проєкту на біженців. І заклали кошти на 2 людей, щоб ми могли з ними провести обстеження, вони мають проблеми з хребтом і просили зробити для них обстеження. Ми з паном Євгеном говорили про те, щоб для дітей ми наразі ще не маємо коштів, але попередньо обговорювали можливі варіанти, наприклад, психотерапії, обстеження чи такої постсиндром військовий і то, що вони пережили, щоб для таких дітей зробити психологічну реабілітацію. Тобто, і напевне будемо думати, можливо, попередньо ми говорили, що прийшли діти до школи, щоб допомогти їм також те, що держава дає, оце і одне, ми зараз обговоримо це питання, але з своєї сторони ми, як Caritas, ми би хотіли, звичайно, долучитися. Бачимо тут речі, які є, насамперед, найважливіші є. Це є крупа гречана, це є рис, це є пластівці, чай, кава, це є крупа, манка є, крупи, цукор, згущене молоко, навіть тушонка є, олія, крекер, величезний пакет макаронів, також для дитини, а також є велика банька для миття, все ж таки, якби не було, є десь потреба шампунь, гала для прання, також є зубна паста, мило. Вибачте, але навіть сирники, туалетний папір. Ми так старалися укомплектувати, щоб людина, яка живе десь на квартирі, ну і можливо не може собі, бо очевидно, що на чужині, ну чужина хоч Україна є, але це зовсім інакший ментальність. Вони приїхали сюди і вони зіткнулися з тим, що вони не мають нічого. І це для них щось нове є. Ну, не своя хата, не своя хата. Своя хата рідніша, земля завжди, навіть де б людина не жила, вона щаслива є там, де вона живе. Ну, з вимушеної ситуації вона змінила своє місце проживання. Ми також зараз будемо мати паралельно, обговоримо нашу тематику. А ще одночасно тут дружина пана Євгена, вона також як волонтер допомагає нам, щоб вивчити ази такої кваліфікації, підвищення, приготовлення різних варіантів свічками. Те, що наші роблять тут у Caritas, пізніше продають частину коштів, використовують на потреби дітей з особливими потребами, підтримуємо програми навчання дітей з особливими потребами. Я би хотів закцентувати, що те, що ми тепер зробили спільно з Caritasом Чеської Республіки і, напевне, інформуючи також представників влади, бо ми маємо співпрацю, бо навіть надали нам соцбез, надав нам списки, значить, щоб ми могли звернутися. І я звертався до Володимира Йосиповича, він також сказав, що можна через соцбез, і тому ми десь так маємо таку добру співпрацю в цьому. І я думаю, що для нас є дуже важливо, що представники влади дійсно почувають підтримку. Це для нас би було дуже важливо ця така співпраця, і вона десь є. Богу дякувати, що дуже добре на цій праці. Дивіться, з тих навіть 190 чоловік, що приїжджало з Криму, вони зараз і менше. Зараз ми так порахували, що те, що ми надали допомогу, це є 39 чоловік, перепрошую, і 20 сімей. Бо там є в когось 2, в когось 3, в когось 4, десь так, маєте. І вони, ми говорили з
паном Нівеном, який радо відкликнувся на цю пропозицію, що вони надали нам одноразово. Три карітаси Olomouc, Ostrava a Znojmo a my pomáháme na Ukrajině. Tak ty hroši, které oni za Caritas Praha sbírá na pomohu v Ukrajině, tak oni rozdělí na tři karitasy a my potom můžeme s těmi hrošami pomáhat těm běžencům. Tak to jsou hroši od lidí z celé republiky. A co může je tak... My ještě pomáháme na Zakarpatí a u Lvovu, to, že tam jsme s nimi... Andrij Senejko, otec Andrij Senejko, je direktor Caritasu oblastného. Ми розуміємо, що цілий світ сьогодні вболіває за Україну. Ми бачимо на рівні державному, що відбувається, скажімо, і допомога надається, і ті санкції, які вводяться сьогодні проти країни-агресора, вони мають відчутну роль відіграють. Але, власне, це все є поверхнево, а ми маємо конкретно, відчуваємо допомогу, яку надаєте ви. І вона, направду, відчутна. Ті проекти, які згадував отець Михайло стосовно лікарні, вони сьогодні мають наші мешканці можливість скористуватися тими приладами і тими, значить, тою допомогою, яку нам дали. І, направду, сьогоднішній ваш візит, він дуже потрібний, оскільки йде війна в державі. І держава не може забезпечити всім необхідним і, наскільки це можливо, забезпечує, але це є дуже мало. І, направду, напевно, та біда, яка сьогодні є в Україні, зробила ще один важливий крок. Вона не тільки об'єднала світ навколо України, а, напевно, як і візьмемо в Золочівському районі, ми сьогодні не маємо поділу між церквою і владою. Ми сьогодні хочемо бути партнерами. Ми хочемо бути партнерами, ми хочемо бути корисними. На жаль, такого фінансового ресурсу у нас немає, щоб ми могли оперувати, але при можливості, чим можемо, хочемо сприяти і допомагати. І дуже добре, що є сьогодні в особі отця Михайла, є сьогодні створений і благодійний фонд, і сьогодні створено багато дуже потрібних і корисних речей. Вперше в Золочі ми маємо можливість навчити малесеньких дітей плавати. Перше, люди можуть скористатися судяною кімнатою і багато-багато інших є цікавих проєктів. Така ситуація, яка сталася в нас в державі, дуже швидкий плин історії. Починаючи від Майдану і зразу початку війни, йде питання те, що фактично весь народ включився. І дійсно, зараз велику на себе ношу взяла церква, яка і сама виступає спонсором для тих, хто там воює, і для переселенців. І ми бачимо на вашому прикладі, що ви співпрацюєте, це нам дуже приємно. Власне, цю допомогу, яку ми відчуваємо з вашого боку. Так починали Caritas, праця Caritasu, а ми ми їхали на захід. Там ми се учили, як робити соціальні... В Голландії, інші, навчити в Австрії, в Бельгії, вони вчили це також там, які були брати. No a tak my nedumali, že my tak budeme mít takovou možnost pomáhat do Ukrajiny. A to mi duže rád, že to, co my se naučili tam na záchodě, tak my můžeme předávat tut. A já duže rád, že tut je otec Michajlo, protože on tu práci robí duže dobře. On to robí tak s biznisem. Biznis robí hroši na tu dopomohu. A to je tak... To byla moje důmka, aby to tak fungovalo, když država nemá hroši na granty. Že u nás my máme od državy ne 100%, tak máme tak polovinu na naše košty, ale tak máme od državy. Ale když na Ukrajině država nemá, tak je potřebno robit takový projekty, které zarobit hroši a s těmi hrošami pomáhat. Так, то є дуже добре. Так само в нас проекти, які є, оце міні-хлібопекарня, вона, звичайно, що вона має щось заробляти. Вона не буде, це не буде великий, бог знає, який бізнес. Але, по-перше, працевлаштує мінімум 4-5 чи 6 чоловік цей раз. Це дуже важливо для місцевого рівня життя. А друга річ є, що вона надасть можливості безкоштовно дати бідним.
нічого. Якраз ця сім'я, в якій чоловік з Криму і мусили полишити, вийшла заміж за чоловіка, чоловік з Криму, жили в Криму і вимушено мусили залишити свою, він мусив залишити своє родинне гніздо з Криму і виїхати. І звичайно, що ще одна добра можливість те, що мама тут, її, і вони. Якби не мама, то би було ще гірше жити, тому що би була тоді проблема ще й житлом. Друзі з Чехії, це все є завдяки їхньої підтримки і нашої гарної співпраці між представниками і Карітасу, як про тим говорили, і Державної служби, звичайно. Ми дякуємо і друзям з Чехії, і Карітасу Золотівському, і владі. Дякую. Щиро дякуємо, повірте, відколи тут все сталося, помочі ніякої. І дуже тяжко, її посарили, бо сміливайте, вона сматик, вона дуже... Сакор помер, а ми не на похорони їздили. Не могли поїхати, тим не могли поїхати. Але брати не ладить, що на вулиці, на тій. Один без другого є важко, знаєте, бо держава так само зараз не стягує, а я думаю, що ми десь так підкреслюємо не одно, що можемо допомогти і церква. І громадські організації, благочинні організації можуть допомагати. То і в нас Луганськ, з Луганська є, так? Луганська, так. З Луганська, що вивозили? Волонтери. Так. То, що та, наші волонтери навіть вивозили. Та, так, що вивезли їх в лікарню в Києві, положили дві неділі чи три неділі в лікарні в Києві побули, тоді трошки їх почуняли, він взагалі немного розсіяний склероз, а потім ще перед виїздом він дістав інсульт. Получив інсульт без нічого, без води, без світла, без газу, без нічого. І каже, брат вийшов, там десь кричав, прийшов той терорист, подивився, каже, ну, що приїдемо, заберемо. Так троє суток він лежав без нічого, аж потім приїхали волонтери, з їх попід руки, за руки в машину, і ми в Києві їздили за ними до Києва. І не було проблем там на блокпостах, бо вони так забороняли вивозити наших людей.